Вітаю всіх глядачів канала Полтава. Сьогодні у нас досить незвичний ефір. Сьогодні ми представимо знову ряд світлин, ряд фотографій, які донедавна були невідомі громадськості міста. Досить цікавий ракурс і досить цікаве фото, на якому зображений колективний загін німецької армії. Це фотографія на білій альтанці, білій бесідці, ліже ротонді, якщо сказати коректно про цю архітектурну форму. Ця ротонда, на жаль, не збереглась до нашого часу. І про це ми теж сьогодні поговоримо. Ви можете порівняти ротонду, яка прикрашає Полтаву зараз, і ротонду, яка була зруйнована в часи німецької окупації. Так ось, донедавна ця світлина з німецькими солдатами, які колективно фотографуються на фоні полтавського одного із символів, скажімо так, Полтави, одного із найулюбленіших місць відпочинку полтавців, та і взагалі-то ротонда – це одна із найвідвідуваніших пам'яток і місцин для всіх полтавських туристів. Адже не побувати на білій бесідці, білій бесідці, або ж ротонді дружби народів, як вона називалась в Совєтському Союзі, це означає просто таки не побувати в Полтаві. Отже, історія символу Полтави досить цікава. Ось я збільшу фото. Зараз на ротонді красується напис з Наталки Полтавки Котляревського, де мирі злагода в сімействі, де злагода в сімействі, де мирі тишина, щасливі там люди, блаженна сторона. Як бачите, такого напису, звичайно, на варіанті ротонди, який не зберігся до нашого часу, не було і бути не могло. А також у мене до вас цікаве питання. Можливо, хтось із вас зможе відповісти на нього в коментарі. Який напис на ротонді Дружби народів був відкарбований і запроєктований архітектором Полтави, який відбудував цю споруду в 1952 році після війни? І ось напис там був зовсім не Котляревського. Напишіть в коментарях, це буде цікаво. Хто ж буде переможцем цього квеста? Хто краще за всіх знає, власне, історію цієї архітектурної форми, яка, безумовно, є одним із символів міста. Так, ще хотів би показати, крім цієї фотографії 1942 року, адже німецькі солдати зафіксовані саме в 1942 році, значить, ще ротонда існувала. Адже війниця архітектурна форма не пережила. Наскільки мені відомо, і здається, історик Ревегук згадує, що на місці, де стояла ротонда, був розгорнутий німецькою армією дивізіон ПВО, і саме через це цю архітектурну споруду було демонтовано чи знесено, і це була така слушна місцина, якою німецька армія прикривала місто Полтава з повітря проти радянської авіації. Та ще одна фотографія, вже рік її невідомий, але очевидно, що на фотографії зображена саме ротонда часів воєнних часів. Приблизно той же самий ракурс, єдине, що певно, мені так здається, що ця фотографія розкрашена, розфарбована штучним інтелектом, насправді вона має теж бути чорно-біла. Вона досить більш поширена, ніж фотографія з німецькими солдатами, але
Ну, теж варта своєї уваги.